Вітаю в ефірі Суспільного мовника. ЮА Поділля, інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Зали звернення щодо недопущення реалізації формули Штайнмаєра до президента України, голови Верховної Ради та Кабміну сьогодні на черговій сесії міської ради одноголосно проголосували 32 присутніх 41 депутата. У листі народні обранці виступають у недопущення прийняття нової редакції закону про особливий статус Донбасу. Проголосували зали звернення після внесення додаткових пунктів, яких саме дізнаєтесь у наступному випуску новин. Нагадаю, у суботу 5 жовтня відбулася позачергова сесія обласної ради, де зібралося 44 депутати з 83 і ухвалили рішення направити звернення до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради щодо недопущення реалізації формули Штайнмаєра. Позачергові сесії міських рад стосовно формули Штайнмаєра відбулися 3 жовтня у Кам'янець-Подільському та 4 жовтня у Славуті. Депутати підтримали звернення до президента України. Ще двоє хворих на сирозні менінгіти поступили сьогодні до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Зараз у закладі з цим діагнозом перебуває 10 осіб. Про це повідомила заступник головного лікаря з медичної роботи Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. З них з обласного центру і Хмельницького району – 6 хворих, з Дунаєвецького району – 3. За словами Нінель Марцонь, це сезонний підйом ентеровірусної інфекції, який відбувається кожного року. У нас є діти з Дунаєвецького району, це перша і третя школа, четверо дітей з менінгітами, одна дитина з менінгізмом, тобто менінгіт ще не розвинувся, але була клініка менінгіта, одна дитина з цих ще у відділенні інтенсивної терапії і реанімації, решта вже в дитячому відділенні, і їм краще. Перша дитина поступила десь тиждень назад, ну і потім за кілька днів поступали ці діти. Стан на сьогодні у всіх цих дітей стабільний. Станом на сьогодні ми маємо 10 хворих, всі діти. З міста маємо 6 хворих і із Хмельницького району, і із Дунаєвецького району в нас вже залишилось 3 хворих. Якщо порівняти ситуацію в області з минулим роком, то нині хворих менше. За минулий рік, вірніше, в нас було 168 менінгітів, серед них третина дорослих, інші були діти. Переважно це діти шкільного та молодшого шкільного віку. От. Наразі з Хмельницького сьогодні поступили ще 2 діток у відділення інтенсивної терапії. Маємо діток із 1-ї, 7-ї школи, 16-ї школи, 17-го ліцею. От. Садочка одного маємо дитинку. Загрози для життя немає, але 5 діток знаходиться ще в відділенні інтенсивної терапії, лікування потребують, інші вже переведені в відділення. Ентеровірусна інфекція має різні клінічні прояви, в тому числі проявляється у вигляді сирозних менінгітів, додає Нінель Марцонь. Вона може перебігати як кишкове захворювання, також, якщо викликається вірусом Коксакі, може бути висипка, дуже висока температура до 40 і вище. Значить, шлях передачі – це фекально-оральний, це через руки, контактно-побутовий. Ентеровіруси, вони вирізняються тим, що вони дуже довго зберігаються на поверхності. Можуть бути на водних поверхнях і на предметах. Тому заражаються діти зразу, і якщо в родині є хворий на ентеровірусну інфекцію, може хворіти вся родина. Методи профілактики, аби устерегтися від інфекції – це дотримання елементарної гігієни, каже Нінель Марцонь. Мити руки не тільки після туалету і перед їдою, частіше мити руки. Робити вологе прибирання в приміщенні. Не контактувати з хворими дітьми. Ну і мають розуміти наші хворі, як маленькі, так і дорослі, що якщо в них інфекція перебігає у неважкій формі,
Тобто є кишкова інфекція 1-2 рази на день стілець, або просто болить горло, насморк. Вони почувають себе відносно непогано, невелика температура, вони не мають іти в свої робочі колективи. Нагадаю, у 4 школах Дунаєвець було призупинено навчання. Про це повідомив заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької міської ради Олег Самуник. За його словами, вимушені канікули триватимуть до 11 жовтня через зафіксовані серед школярів випадки захворювання на менінгіт. Таке рішення прийняла комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при райдержадміністрації. Хмельничани безкоштовно можуть проходити обстеження на новому апараті магнітно-резонансної терапії, який надає місту приватна компанія. Апарат МРТ встановили на території Хмельницької міської лікарні замість старого апарату, що технічно та морально застарів. Про це розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, з міського бюджету взяли 576 тисяч гривень на відшкодування обстеження на приватному апараті до кінця цього року. Це обстеження на апараті магнітно-резонансної терапії. На екрані чітко видно колінний суглоб у різних проекціях. Так як воно мене тривожило, боліло, турбувало, записався на прийом до травматолога, вирішили пройти МРТ. Хмельничанин Ігор Пасічник каже, обстеження пройшов безкоштовно, так як прийшов із направленням від травматолога. В такий важкий період це великий плюс, що виділяє кошти міська рада, і що це не так б'є по сімейному бюджету, якщо безкоштовно. Я знаю, що коштує 1400 гривень МРТ. Лікар-рентгенолог Борис Олексюк каже, на день в середньому обстеженні проходять 25 пацієнтів. Більше половини з них проходять його безкоштовно. Це жителі міста Хмельницького по направленню спеціалістів, не сімейного лікаря, а спеціалістів. Мається на увазі травматолога, мається на увазі невропатолога. З наших поліклінік зображення порівняно з тим, що у нас було до того, набагато краще, інформативніше. Ще є перевага тим, що, скажімо, інсультні хворі, якщо поступає до нас, то ми інсульт бачимо зразу. Новий апарат магнітно-резонансної терапії зараз знаходиться у спеціально облаштованому трейлері на території міської лікарні. Старий списаний, бо вийшов строк його експлуатації, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Було прийнято рішення про списання цього апарата і про відшкодування вартості послуг з міського бюджету приватній компанії. Ну, наразі виділено 576 тисяч з міського бюджету для оцього відшкодування. В подальшому ми все-таки думаємо, що міська рада нам додасть цих коштів. Річна потреба на обстеження всіх, які потребують цього обстеження, це близько 3-4 мільйонів гривень. Вибрано компанію, яка запропонувала найнижчі ціни при однакових, скажімо так, технічних можливостях. І додає, обстеження стаціонарних хворих вже проводиться з серпня місяця. Обстеження амбулаторних хворих розпочато з жовтня. Ті, хто, можливо, стояв в черзі вже на обстеження на тому старому апараті, і потім ця черга призупинилась, бо апарат перестав працювати, їм потрібно поновити направлення в своїх фахівців в поліклініках. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться вже о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.